Міжнародні партнери продовжують тиснути на Росію санкційно. Шостий пакет заборони від ЄС. Чи будуть вони ефективними? Що чекатиме окупанта? Відключення від SWIFT найбільшого російського банку Сбербанку. Великі готелі розглядають можливість виходу з Московії. Нафтове ембарго. Брифінг Блінкена і Столтенберга. Чого чекати Україні? Українська православна церква Московського патріархату прийняла рішення про адміністративне відокремлення від російської церкви, але зі збереженням духовного спілкування. Звучить, наче хороша новина. Але чи варто вірити промосковським попам? Чи не пробують вони таким чином уникнути відповідальності та зберегти свою структуру, яка точно працює на ФСБ? Усе найважливіше у четвер, 2 червня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. «Говорить Великий Львів» – інформаційна тероборона України.